Начинаем. Окей, мне, конечно, страшно, але так мы спочатку. Не, ну так що. Волинська обласна дирекція «Укргазбанку» займає активну нішу якраз в кредитуванні об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Станом на сьогодні ми видали 5 кредитів, тобто кредити 5 ОСББ, на загальну суму близько 3 мільйонів гривень. Близько місяця тому були внесені зміни в програму кредитування. Термін кредиту збільшений до 10 років. Сума, яку може отримати ОСББ по цій програмі, до 10 мільйонів. Відсоткова ставка у разі кредитування терміном до року 23,5. Більше 12 місяців відсоткова ставка 25. Складає 25%. Разова комісія 1%. І все. Відсутній власний внесок, відсутнє забезпечення, відсутнє страхування. Тобто створені максимально комфортні умови для ОСББ, відповідно, і громадян, і мешканців, для отримання цього кредиту. Ці кредити даються по всій Україні. Ми займаємося кредитуванням мешканців Волинської області, ОСББ, верніше, які зареєстровані на території Волині. І якщо говорити за географію, то станом на сьогодні ми прокредитували одне ОСББ в місті Володимир-Волинському, решта 4 в місті Волинському. Не хочу сказати, що це навіть кредит, це поворотні кошти, тому що завдяки тому, що є програма в місті, нам відшкодовуються відсотки. Завдяки тому, що є програма в державі, нам буде відшкодовано 40% на матеріали. Якщо десь ще приймуть програму про те, що субсидіантам буде 70%, відповідно, люди, які отримують пільги, субсидії, теж будуть захищені. Особисто для власників квартир ми намагалися зменшити платежі за комунальні послуги. Отримані кошти не будуть додатковим навантаженням для власників квартир. Вся оплата буде проводитись з економії. Але от в ОСББ були мешканці, які були проти, чи, в принципі, більш-менш одноголосно? Ну, звичайно, це ж громада. Однозначно, що знаходяться люди, які не розуміють або не хочуть розуміти усіх тих заходів, які проводяться в будинку. Але більшість все-таки адекватних громадян зрозуміли про те, що ну, нам реально щось треба робити. І вже у нас тим більше стоїть індивідуальний тепловий пункт, який нам за 4 місяці дає економії 100 тисяч гривень. Тобто подальші заходи ще більш зменшать розхід теплоносія в будинку. А куди взагалі мається кошти йти, на які роботи? На утеплення. Це буде якраз утеплення в будинку, і ми хочемо зробити його в стилі вишиванки. А який це будинок? Це вулиця Ніла Касевича, 6.